Владико, нас сьогодні. Благословіть, хай Бог допомагає. За Україну молитись, воду освятити. Хай наша церква і віра процвітає. Будьте здорові, як йорданська вода. Щедрої вам долі, щастя доволі. В хаті достатку, в світі порядку. Тепла у родині, добра в Україні. Щоб цей голос Божий супроводжував нам в житті, в нашому думанні, в нашому старанні, в нашому служінні, в нашому баченні цього світу. Щоб ми могли читати цей голос Божий, відкривати собі, збагачувати себе і славу, і подяку Господеві посилати, що Він нас удостоїв причаститися Його слова, Його світу, Його благословення. Спасибо, хай Господь благословить. Добровільно співувало б всі чудеса твої. Само ж чоловіку любче, царю прийди нині шестям святого твого духа і освяти воду оцю. Сам і нині, владико, освяти воду оцю. Духом Твоїм святим. З тою великою вдячністю Богові і землі, на якій ми живемо. Наше християнське ставлення відновлює лице землі. І мені є дуже приємно сьогодні започаткувати. Тут наші старання про природу, про життя в ній, щоб і природа тут мала своє таке прибіжище. Господи, Віктор сам своїми силами. Віктор і всі його друзі, хай Бог благословить. Наші однодумці, ініціатори християнського способу життя в Богом сотвореному світі. Нова я літа!